13:30 на годиннику. Ви дивитесь інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Приватний житловий будинок горів сьогодні вранці у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар головного управління ДСНС у Хмельницькій області Олександр Гулько. За його словами, пожежа площею майже 40 метрів квадратних сталася на вулиці Повстанській. Рятувальники займання локалізували та ліквідували. Травмованих та загиблих не виявлено. Причина займання наразі встановлюється. Презентація третього літературно-публіцистичного альманаху «Південний Буг» відбудеться сьогодні у приміщенні Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи, розповідає заступниця директора закладу Ела Холміцька. За її словами, до збірки увійшли твори 45 українських та іноземних авторів. Випуск приурочено до Дня Героїв. Перший розір публіцистичні нариси під загальною назвою «Приймаємо бій». Є розділи «Поезія», «Поезія членів Національної спілки письменників України», «Наші гості» – це автори із Ізраїлю, Білорусі, Тернопільщини, Херсонщини, «Нові імена». Є розділ «Молода муза», в якій розміщені твори школярів, учасників літературної студії при Хмельницькому обласному літературному музеї. Є розділ «У пам'яті назавжди», у який увійшли твори авторів, які відійшли у вічність. Ще один розділ «Слово про слово» – це літературно-критичні матеріали. За словами Ели Холміцької, на презентації будуть присутні члени редакційної колегії «Альманаху». Захід розпочнеться о 15-й. Хмельницькі каратисти Олександр Типець та Альона Вересняк готуються до відбіркових змагань на чемпіонат світу в столиці Японії. Тренер спортсменів Іван Шимків повідомляє, Японська федерація кіокушінкай карате встановила квоту для учасників. З України в Токіо виступає троє чоловіків. І за це право змагання на чемпіонаті світу українські каратисти боротимуться у Києві. Квота у української команди – 3 чоловіки. 3 чоловіків. І на цьому чемпіонаті, який буде у Києві 8 червня, буде відбиратися 2 спортсменів, тому що в нас є один спортсмен, Журавель Анатолій, який, по суті, виборов собі місце в збірні вже наперед, і він, ми його не будемо навіть запрошувати на цей чемпіонат. А ті хлопці, які попадуть в фінал на цьому чемпіонаті з України, вони попадуть в Японію на чемпіонат світу. Від нас Хмельницького готується на цей чемпіонат Тимит Олександр. Стосовно жінок, каже Іван Шимків, то японські організатори запрошують на чемпіонат світу не збірні країн, а збірні континентів. Хмельничанка Альона Вересняк – кандидат на участь у чемпіонаті світу в збірні Європи. Та, каже Іван Шимків, наприкінці червня їй треба буде пройти відбір на турнірі у Празі, де змагатимуться приблизно 30 каратисток в абсолютній ваговій категорії. Жінкам треба пробиватися, наприклад, у нас у збірну команду Європи. І цю збірну команду Європи, щоб попасти, треба на протязі попередніх 2 років перед чемпіонатом набрати рейтинг на міжнародних стартах. У Альони зараз останній шанс попасти на цей чемпіонат – це, власне, змагання в Празі. Тому що вона в Будапешті не змогла прорватися в 8 найкращих. І там відібралося 8 найкращих, і ще 6 чоловік буде відбиратися на цьому чемпіонаті. І це одна категорія, вона відкрита. Тобто Альоні при її 52 кілограмах найбільше прийдеться змагатися із 70-кілограмовими дівчатами. Іван Шимків нагадує, чемпіонат світу з кіокушінкай карате проводиться раз у 4 роки. Тому вважається найбільш престижними змаганнями в цьому виді спорту. Срібло чемпіонату Європи з дзюдо серед юніорів виборов хмельничанин Станіслав Сергійчук. Змагання відбулися у Кіпрі. Зараз спортсмен продовжує тренування та готується до чемпіонату світу, який відбудеться у Узбекистані. Більше розповість Андрій Гуменний. Станіслав Сергійчук дзюдо почав займатися з 5 років. Зараз хлопцю 18. Спортсмен каже, найважче провести перший поєдинок. Перша суточка, вона, ну, кажуть, що вона дуже тяжка, тому що потрібно дуже налаштуватися, зібратися з силами, вийти і боротися. Станіслав Сергійчук переконаний, для успіху необхідна спільна робота тренера та спортсмена. У кожному спортсмені є велика праця тренера, тому що з тренера він виховує спортсмені як самого, перш за все, він виховує спортсмені не як самого спортсмена, як шоповін, а він виховує в ньому людину. Тренер Володимир Онищук каже, до чемпіонату Європи готувалися 2 місяці та провели тренування 2 рази на день. Ми 2 рази в день, ранком і вечором тренувалися. Подякували, звісно, академії пограничних вож, де вчиться Стас.
що вони пішли нам на уступки, що в нас це труд спортсмена, дитини, що це труд до того дійти, це, що майстра спорту виповнити по дзюдо, це мінімум, саме менше, це 6-7 років. Після чемпіонату Європи Станіслав Сарійчук продовжує тренування. Виступає за програмою майстра спорту. Хлопець каже, незважаючи на інтенсивні тренування, намагається не відставати і у навчанні. Навчання я, як сказати, намагаюся встигати і там, але це професійний вид спорту, тому треба десь більше надавати перевагу десь там. От коли я знаходжуся тут, в мене немає ніяких зборів, немає таких якоїсь посиленої підготовки до якихось змагань, то я віддаю себе навчанню, підтягую там знання. Наступні змагання, на які планує поїхати Станіслав Сарійчук – чемпіонат світу. Відбудеться він у столиці Узбекистану – Ташкенті. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре.